Сергій, скажіть, будь ласка, чи враховувались ті претензії при прийняттю Дорлідера переможцем в тендері на роботи 17-го року? Дякую. Значить, ніяких судових рішень по Дорлідеру у нас нема. Суди, якщо вони були, ну, напевно, вони не завершені. Суди, службу доріг ніхто не запрошував, ніяких претензій нам не пред'являв. Дорлідер у нас є переможцем на одній ділянці по Т-1508, це 8-16 кілометр. Він приніс справку про те, що він не судимий, ніяких кримінальних прав, ніяких кримінальних справ проти нього нема, зато він допущений до аукціону і з ним буде підписаний договір на як з генпідрядником на ділянці 8-16 по трасі Т-1508. Дякую, будь ласка, записуйтеся через секретаріат, депутат Кримишкевич, додатково.